В ефірі інформаційна програма «День» у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Дорожньо-транспортна пригода трапилася годину тому на вулиці Дубенській у Рівному неподалік повороту на Чернишова. Тролейбус, що рухався у напрямку Боярки, зіштовхнувся із легковиком. Через це зіткнення на Дубенській утворився затор. Речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко прокоментувати пригоду пообіцяла згодом. А ось що розповіла нам пасажирка легковика. На світлофорі ми зупинилися, і тролейбус на швидкості в нас, і всі вікна відлетіли. Світлофори нормально зупинилися. Вона визнає свою вину. А, ну, тут люди були всередині, так? Ну, я сиділа, водій і я збоку. Ну, а я маю на увазі в тролейбусі. Були люди вийшли всі. А вночі поліцейські наздоганяли водія-правопорушника. Все почалося вчора о 10-й годині вечора. Неподалік Рівного зі сторони Луцька екіпаж патрульних помітив автомобіль БМВ, водій якого порушив правила дорожнього руху. На вимогу зупинитися він не відреагував, тож правоохоронці почали погоню та передали орієнтування колегам. Наздоганяли правопорушника 5 екіпажів патрульних. Заблокували автомобіль неподалік Сарненського кільця у Рівному. За кермом був 21-річний хлопець із Полісся. Він зізнався, що у багажнику авто перевозить бурштин. До нього була застосована фізична сила, також спецзасіб кайданки. По результаті огляду місця події та огляду транспортного засобу було виявлено близько 2 кілограмів каміння зовні схожого на бурштин. Уже експертиза буде встановлювати, чи це дійсно бурштин. І крім того, було виявлено два цоколя від скляних лампочок, а також двогривневу купюру, яка скручена в трубочку, яка використовується для вживання наркотичних засобів. Було складено відповідні адміністративні матеріали за невиконання вимоги про зупинку, а також адміністративні матеріали за частиною 1 статті 130, оскільки водій був з ознаками наркотичного сп'яніння. Тетяна Литвинова, яку звинувачують у вбивстві свого чоловіка, відмовляється їхати в суд. Підсудна знаходиться у СІЗО. Засідання відбуваються в режимі відеоконференції. Спершу Тетяна відмовлялася їхати до суду через стан здоров'я. Сьогодні свою відсутність пояснила тим, що не хоче залишати дитину, яку народила, уже перебуваючи під вартою. Проте суд вважає неможливим подальший розгляд справи без присутності підсудної. Відтак засідання перенесли на 4 квітня. У цей день Литвинову мають доставити до Рівненського міського суду. Ми будемо присутні, але дуже просимо, щоб цей час був лімітований, щоб з врахуванням того, як конвой дорогу туди і дорогу назад, щоб це не затягувалося. Я вам клянусь, що я чи доживу до її вироку, чи не живу. Якийсь це вихід має бути? Чого вона прикривається їм, цим дітям? Ти мені прикривалася. Директор міського об'єднання парків Андрій Черепанов вимагає від рівнянки спростувати допис, зроблений у соцмережі Facebook. Посадовця обурило те, що Ольга Віюк сфотографувала зламаний декоративний дашок на атракціоні «Орбіта». А в тексті під фото припустила, що він не витримав ваги снігу і кататися на таких атракціонах небезпечно. Після цього дописувачці прийшов офіційний лист із вимогою прибрати недостовірну інформацію. Адже за версією керівництва парку елемент атракціону зламали вандали. Наскільки правомірною є вимога спростувати допис на власній сторінці у соцмережі та що думають учасники цього спору, дивіться у наших наступних випусках новин. У галереї «Євроарт» рівненський художник Анатолій Іваненко представив свою нову роботу під назвою «Святе літочко. Цілий день у великому місті або смак морозива». За останній місяць це друга презентована ним робота. Як каже сам живописець, нині у нього плідний період. І уже за 2 тижні обіцяє ще одну прем'єру. На своїй новій картині живописець зобразив сільського дідуся з 2 онуками, які на театральній площі у Рівному їдять морозиво. Анатолій Іваненко каже, що сюжет картини має народжуватися у фантазіях глядача, а його мета – створити цікаві образи і характери. За словами митця, процес створення починається зі спостереження за людьми. От мені дуже подобається, коли приїжджають із села люди, скажімо, як вони реагують, як вони поводять себе. І в цьому сюжеті якраз показано те, як приїхав дідусь з
онуками. Цілий день у великому місті, як кам'яному такому мішку знаходяться. І під вечір вже, мабуть, неодноразово їли морозиво. І ще раз, і діти з насолодою це. І кожен по-своєму це смакує цим морозивом. Обізнані з творчістю Анатолія Іваненка знають, що митець полюбляє давати своїм картинам розлогі назви. Нова робота – не виключення. Святе Літочко, цілий день у великому місті або смак морозива. Не стало сюрпризом і розміри полотна – 80 на 130 сантиметрів. По-перше, комфортно почуваю в такому розмірі. І картина, щоб якось привернути глядача, вона повинна мати певний розмір. Тобто, щоб не глядач прикладав якісь зусилля. На презентації у Євроарті зібралися, зокрема, колеги та учні Анатолія Іваненка. Неочікувано, бо Анатолій Григорович викладає у нас і нам не дозволяє користуватись такими кольорами. А сам достає їх із кишені і радує нас. Було дуже цікаво послухати там про створення картини, про якісь принципи, правила. І, як я вже говорив, йду звідси з позитивним настроєм і просто хочеться працювати тепер. Нині в Анатолія Іваненка доволі плідний на картини період. Місяць тому він теж презентував нову роботу, а за 2 тижні обіцяє представити ще одне полотно. Руслан Савуляк, Роман Шикунець, інформаційна програма «День». Рівненський Верес, попри потужну підтримку своїх вболівальників, на столичному НСК «Олімпійський» поступився київському «Динамо». Єдиний у зустрічі гол кияни забили на 14-й хвилині. Артем Бєсєдін скористався невпевненістю капітана Вереса Сергія Борзенка і віддав гольовий пас на джуніора Мораеса. Після цієї поразки рівняни у турнірній таблиці прем'єр-ліги опустилися на 6-те місце. Наступну гру Верес проведе 18 березня на арені Львів проти Луганської «Зорі». Надо было выходить, как бы, и доказывать, что эти, ну, предыдущие игры с ними, ну, была какая-то, не знаю, нелепая ошибка. И, ну, хорошо, что сегодня выиграли, и, ну, с хорошим настроением мы же будем готовиться к Лацио. Жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне» упродовж вихідних зазнала у Києві 2 поразок. Спочатку рівнянки програли київському «Динамо» 58-65, а потім зазнали розгрому від лідера суперліги «Київбаскета» 44-77. Незважаючи на поразки, рівнянки у турнірній таблиці залишаються на 3-й сходинці. Наступні 2 гри БК «Рівне» проведе 17-18 березня у себе на майданчику проти бердянської «Чайки». 180 каратистів взяли участь у відкритому рівненському турнірі «Кубок Лотоса». Вони представляють 8 клубів «Годзюрю карате» з різних міст України. Захід відбувся 3-й рік поспіль та зібрав спортсменів віком від 4 років. Серед них розіграно 80 комплектів нагород у різних видах змагань, демонстраціях вправності, безконтактних та контактних боях. За підсумками змагань відібрали збірну Рівненщини на чемпіонат України, що відбудеться в Ужгороді. Пройшов ката, це індивідуально, пройшов ката кобудо і тільки що змагався в шобу-куміте, тобто безконтактні бої. Виграв 3 бої, отримав перше місце. Прекрасна поведінка як спортсменів, так і батьків, які підтримують своїх дітей. Це приклад, як потрібно поводити себе на змаганнях. Хороша підготовка всіх учасників, сітки дуже великі, тобто для того, щоб стати призером, треба поборотися. На цьому у мене все. Слідкуйте за розвитком подій у регіоні у наших наступних випусках. Побачимося.